Андрій, ви стали переможцем вікторини програми про футбол. І це ваш приз. Футболка збірної команди України від компанії Adidas з автографом Анатолія Тимощука. Ми вас вітаємо. Взагалі я азартна людина і залюбки взяв участь. Більше, що це вікторина про футбол. Місце буде найпочесніше. Постараюсь її одягати частіше, щоб бачило більше людей. Дійшло? Ти найкращий футболіст!